На що піде влада, аби зірвати вибори секретаря? Як поліція і суди стали інструментами політичної розправи? У програмі «Чорним по білому» – суб'єктивні підсумки тижня. 14 листопада інформаційний простір Буковини сколихнуло. Депутата міської ради затримали на отриманні хабаря. Депутатові міської ради вручили підозру про кримінальне правопорушення. Депутата міської ради судитимуть за порушення фінансового контролю. Ні, це не одна новина. Це три різні історії, що ставали новинами одна за одною через кожну годину. О 17-й судовий розгляд депутата від рідного міста Валерія Найдиша. О 18-й підозра депутатові від рідного міста Юрію Ткачуку. І наостанок о 6:30 вишенька на корупційному торті. Затримання депутата від «Свободи» Андрія Кандиби. І в самий раз перед виборами секретаря. Рівно за тиждень до дня голосування, коли від кожного голосу залежить прізвище посадовця, відразу три справи на трьох депутатів міської ради, кожен із яких підписався за секретаря і, судячи з настроїв, голосуватиме за Василя Продана. Два із трьох – його однопартійці. Але щоб справа не виглядала настільки політично, основний удар та основну увагу перевели на депутата від «Свободи». Задача проста – позбавити Продана голосів, залякати міських обранців або принаймні у день голосування закрити у СІЗО. Дарма, що суд їх потім виправдає або справу закриють за відсутністю складу злочину чи недостатністю доказів. Це ж буде потім, а вибори секретаря уже сьогодні. І ці люди боролися з партією регіонів. Нова чернівецька влада в особі мера, губернатора, начальників поліції, митниці, комунальних підприємств просто успадкувала регіональні звичаї. Прапори змінюються, а методи залишаються. Стукатство, наїзди, фабрикація справ. Партія Арсенія Яценюка «Народний фронт», якій належить уся повнота влади на Буковині, 2 роки намагалась по безпреділу розпустити обрану чернівчанами міську раду. Оці депутати не розуміють. От вони думають, що вони істина в останній інстанції. Рука не дрогне, як то кажуть. Ініціювати на Верховній Раді розпуск Чернівецької міської ради. Загралися вже. Нічого не вийшло. Тому тепер, по безпреділу, сильна команда для складних часів намагається зірвати вибори секретаря. 11 листопада зібрались на з'їзд, потрясли Олексія Каспрука і, не відходячи від каси, 14 листопада взялися за депутатів. Щось подібне і до болі вчасне ми вже бачили, коли 10 червня на хабарі було затримано начальника відділу охорони культурної спадщини Олену Пушкову. Дарма, що вона із команди Каспрука. Щойно Пушкова загальмувала процес незаконної забудови Максима Бурбака в буферній зоні ЮНЕСКО, тут же і хабар, і справа, і миттєве відсторонення від займаної посади. Таке співпадіння, уявляєте? Міський голова, як і провладні журналісти, помічають і карають лише тих, хто заважає. Чекаю рішення суду сьогодні. Якщо не відсторонять, буде відсторонена для проведення службового розслідування. Це був єдиний випадок, коли Олексій Павлович показав принциповість і був готовий відсторонити посадовця навіть без рішення суду. Але таку принциповість він не демонстрував у кримінальній справі чиновника департаменту ЖКГ Олега Пилип'яка, якого в той же день поновив на посаді. Якщо я можу його звільнити, то не за ту справу, яка сьогодні знаходиться в суді. Чи в кримінальній справі чиновника освіти Сергія Колешні, якого Каспрук не звільнив? Для звільнення мають бути підстави. Чи у справі Ярослава Кушнірика, якого разом із кримінальним провадженням Олексій Каспрук підвищив на посаді? Кушнірик викликав підрядника тоді і намікав йому про те, що він має дати хабар, і за це тоді йому проплатять аванс. Це не мої слова, це заява в прокуратуру того підрядника 14-го року. А кримінальна справа по підробці генерального плану чернівців, а розкрадання на реконструкції аеропорту і фальшивий тендер для тролейбусного управління, а мільйон загублений у притулку для тварин. Чи коли, призначаючи собі премію, Каспрук сам собі заплатив хабаря? Ви, коли голосували собі за зарплату, ви не вважали, що це корупція? По факту корупції порушено кримінальну справу. Але міський голова не з'явився на суд, вдаючи, що про судове засідання йому невідомо.
особа, яка притягається до адміністративної відповідальності, вона до вчорашнього дня не була свідома того, що взагалі існує така справа. Розгляд перенесли на 23 листопада. І знаєте що? Він знову не прийде на суд. На суді він бути ніяк не зможе, адже на 23 листопада Каспрук збирає позачергову сесію Чернівецької міської ради, вбиваючи двох зайців – ув'язнити опонентів і самому уникнути кари. Чому мер узагалі скликає сесію достроково? Звідки такий поспіх? 2 роки Каспрук не поспішав, а тут раптом заметушився. А тому що міський голова вже знав, що когось із депутатів кинуть за грати. Когось куплять, когось залякають. У кращому випадку сесія не відбудеться, в гіршому продану не вистачить голосів. Я нагадаю послідовність подій. Спершу Каспрук відмовлявся розглядати кандидатури від опозиції. Згодом зняв із реєстрації опозиційний проект. Потім виносив його на розгляд у незаконні терміни. А коли юридичні аргументи вичерпались, за дивним збігом почали саджати опонентів. Вони будуть в ізоляції, людські і політичні, і що що дуже важливо, не вважаю цю групу депутатів опозицією. І я дуже боюся, що так само, як і в 2010-2011 роках, реально більшість у Раді будуть формувати правоохоронні органи, тобто міліція і прокуратура, власне. Так, ще 2 роки тому депутатів обіцяли ізолювати. І ще 2 роки тому передбачали силовий сценарій. Спершу обшуків депутата Ростислава Білика з рідного міста, згодом обшуків свободівця Назара Маковича та керівника фракції «Батьківщина» Олександра Пурушаги. Ми це вже проходили у 2015 і 2016 роках, коли уперше намагались обрати секретаря. Вважаю, що всі ці дії є спробою тиску на мене, як на керівника фракції «Батьківщина» в міській раді. Бо найкращий захист – це напад. Для Народного фронту, який на останніх виборах отримав менше 1% і втратив останню надію об'єднатись із БПП, як пораненому звіру залишається одне – хапатись за корито. Чому на роль жертви влада обрала свободівця Андрія Кандибу? Чи не за слова депутата про відставку міського голови? Особисто я буду голосувати за припинення повноважень міського голови. Це співпадіння не єдине. Дружина затриманого депутата Антоніна Фігель – співробітниця нашого телеканалу. Саме вона кілька місяців веде тему незаконного будівництва Максима Бурбака по вулиці 28 червня, 44. Я так розумію, це особиста помста і депутату, і телеканалу? Зверніть увагу на момент. Саме вагітній Антоніні Фігель Олексій Каспрук з усмішкою на устах вручає грамоту в День працівника радіо і телебачення. В той самий день, коли суд обирає запобіжний захід батькові її дитини. Як вишукано і цинічно. Я би повірив, що всі 3 депутати вчинили правопорушення. Час від часу це роблять усі. Але те, що кримінальні справи, обшуки, суди виринають як гриби у точно розрахований політичний момент – наводить на думку, що це не правосуддя, це політична розправа. Страшенно обурена тим, що зводять на клеп на виконавчий комітет. Суд має розібратися у цьому питанню, хто зводить на клеп і кому це потрібно найбільше. Це потрібно Каспруку. Справи та обшуки у Білика, Моковича, Пуршаги, Кандиби, Ткачука веде одна і та ж силова структура, підпорядкована Арсену Авакову. За збігом обставин однопартійцеві Максима Бурбака та Олексія Каспрука. Так що навіть в опонентів Андрія Кандиби закидаються сумніви. А чи брав він хабаря? Якщо це насправді якесь політичне переслідування, то наша політична сила категорично це засуджує. І ми ніяким чином говоримо про те, що таке не може відбуватися у місті. Тому що не може бути так, що людина, яка навіть не взяла ці гроші в руки, і його звинувачують, що він взяв. Депутати всіх фракцій міської ради були присутні на суді і готові взяти Кандибу на поруки. Депутатам слова не дали. В останню мить обвинувачення доповнило справу, ознайомитися з якою нам також не дозволили. Тим часом людину, яка нібито взяла хабаря і була нібито піймана на гарячому, за нашу інформацію відпустили.
Депутата Кандибу, який мічених купюр навіть не бачив, закрили у СІЗО. Назвемо речі своїми іменами. Його триматимуть не в наручниках, а в заручниках, аж до обрання секретаря. Це грубо, але дієво. За тиждень до голосування одягати кайданки на депутатів, щоб в день голосування позбавити опонента голосів, натравлювати на обранців поліцію для вирішення шкурних питань – такого чернівці іще не бачили. Олексій Каспрук не вміє програвати достойно. Ударнище пояса – прояв моральної слабкості та підлості конкурента. Цього разу я винесу політику за дужки. Олексій Павлович викликає зневагу суто по-людськи. –